Вітаю вас! Відкритий продовжує свою роботу. І наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про те, як убезпечитися від блискавки під час грози. Поради рятувальників та медиків, оскільки літо в нас видалось не тільки спекотним, а ще й щедрим на опади. Отже, сьогодні у нас в прес-конференції беруть участь Сергій Качан, провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області, а також Анатолій Галущак, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії політравми обласної лікарні Мінімечникова. Отже, я вас вітаю. Слово, мабуть, вам перше. Сергію, скажіть, будь ласка, чим небезпечні такі явища для людини, як блискавка або, наприклад, шквальний вітер? Чим це загрожує? Кожного року влітку ми спостерігаємо такі природні явища, як там підвищений вітер або, наприклад, грози, блискавки, смерчі, то вже ж дані природні явища можуть загрожувати як здоров'ю людини, так і життю. Також можуть зробити так, що будуть матеріальні збитки значні як у певного регіону, де будуть такі явища, або взагалі в державі. Наприклад, візьмемо ситуацію ту ж, яка була в нас значними зливами, яка була по місту Дніпро. Я думаю, всі містяни бачили, як страждали люди на лівому березі від затоплень, від даних злив. А якщо ми говоримо про такі явища, от як блискавка під час грози, що це може бути? Блискавка, вона може вражати як людину, тобто це може бути загрожувати її здоров'ю, життю людини, так і може вражати, наприклад, в якісь споруди, що може призвести потім до пожежі, наприклад. Може також вражати, наприклад, якихось тваринок або якісь дерева, таке інше. Тепер до вас питання, Анатолій Ярославовичу. Скажіть, будь ласка, от які травми може отримати людина під час блискавки і грози, тобто чим це небезпечно? Да, пораження молниями – это является тяжелой травмой, складывается она из четырех составляющих. Это, во-первых, электрический разряд, проходящий через потерпевшего, температура этого электрического разряда, затихающего 9000 градусов по Цельсию, звуковая волна и световая вспышка. Все это из четырех факторов складывается поражение молнией. Всевозможные травмы, вплоть до остановки сердечной деятельности, переломы костей, кровотечения, сотрясения, все это может быть у пострадавшего от удара молнией. Які основні причини можуть бути враження блискавкою? Тобто це відкрита місцевість, знаходження там в автомобілі. От які можуть бути загрози людини, яка потрапила під таку от погоду? Чи мені відповісти? Дивіться, питання в тому, що якраз враження блискавкою йде від того, що люди просто не знають правил поведінки під час даних природних явищ. Наприклад, якщо візьмемо, в нас є такі два випадки, зафіксовані в цьому році в області. Один з випадків, він є летальним, це в Синельниковському районі. Чоловік 72 роки просто їхав під час блискавки на велосипеді, що категорично заборонено. Так же само є випадок в Павлоградському районі, де дві жінки були на відкритій місцевості в полі на пасовищі. І теж потрапили під блискавку і, не знаючи правил, попали під ураження блискавки. Тобто дуже багато ситуацій, що нехтують люди правилами поведінки і потім трапляються нещасні випадки. Давайте, може, ми тоді озвучимо, які головні правила, щоб люди знали, як себе поводити в таких ситуаціях. Добре. Передусім, це питання, що ніколи потрібно уникати відкритих місцевостей. Чи то будете відпочивати на водоймі, чи будете десь на якомусь майданчику, чи будете, наприклад, десь на полі відкритій місцевості. По-друге, ні в якому разі не ховатися під деревами одиночними, не біля ніяких металевих високих споруд одиночних, ніколи не ходити тісно в групі людей під час блискавки, не використовувати мобільні телефони, це категорично заборонено. Якщо ви знаходитесь в автомобілі,
вимкнути обов'язково всі радіоприймачі, тобто це може бути або навігатор, або радіо, наприклад. Якщо ви знаходитеся в помешканні, в обов'язковому порядку зачинити вікна, вимкнути електроприбори. Скажіть, будь ласка, от тепер питання більше, мабуть, до Анатолія Ярославовича. Скажіть, як надати першу допомогу людині, яка потрапила в таку ситуацію, якщо знаходиться хтось поруч, або самому собі, чи можна взагалі допомогти в такій ситуації, якщо десь щось... Да, если вы стали свидетелем, увидели пострадавшего от удара молнии, надо хладнокровие соблюдать, не переживать, вызвать сразу скорую помощь, четко сообщить диспетчеру место расположения пострадавшего и приступить к помощи самому пострадавшему. Определить, дышит самостоятельно пострадавший или нет, это сразу надо выполнить. И есть ли сердцебиение, приложить руку на проекционной артерии на шею и почувствовать пульс. Если нет ни самостоятельного дыхания, ни сердцебиения, приступать срочно к реанимационным мероприятиям, к непрямому массажу сердца, который должен проводиться не менее чем 100 раз в минуту, нажатием на грудную клетку. Які от ділянки людського тіла найбільше часто бувають вражені в таких випадках? Всі ділянки тіла можуть бути вражені, всі. Все залежить від того, куди попала молнія. Це шагове напряження, коли електричний розряд по землі проходив і, як правило, через ноги попав, поразив розрядом електричним, либо це пряме попадання, яке дуже опасно. Скажіть, будь ласка, найчастіше, от ви кажете, що нехтують люди правилами, які найбільше розповсюджені помилки, коли люди потрапляють саме в такі ситуації? От в більшості випадків всі під дерево чомусь ховаються. Ну так, це є одна з таких найпоширеніших помилок, що люди намагаються сховатися зразу під дерево. Ну, мабуть, вони більше ховаються не від блискавки, а ховаються від дощу. Не розуміючи те, що якщо якраз йде такі прояви, як блискавка, що ховатися саме під одиночні дерева, це дуже є великою помилкою. Або, наприклад, якщо ви на відкритій місцевості, люди починають бігти кудись, що теж є дуже небезпечним. Якщо ви знаходитесь на відкритій місцевості, краще присісти, скрутитися, можна сказати, так в бублик, да, скажімо такими словами, і в ніякому разі не бігти в якусь сторону, якщо дистанція велика. Якщо вона маленька, то вже ж можна намагатися знайти укромне місце в приміщенні десь. Ну, це доволі також розповсюджений випадок у сільській місцевості, де, крало, як ви назвали, там виписають, наприклад, худобу десь на відкритій місцевості. От як в такому випадку? Бо в першу чергу рятувати ж кого? Худобу, не себе. Ну, дивіться, питання в тому, що, от, наприклад, візьмемо ту ж ситуацію, яку я розповідав про жінок в Павлоградському районі, тобто вони просто поверталися з пасовища, під час такої важкої зливи і блискавки, і просто бігли додому. Так трапилося, що ударила блискавка, але якщо вони просто би на цій рівнині, наприклад, просто би присіли, підождали би, поки закінчиться блискавка, і потім пішли додому, я думаю, все було б в порядку. Так трапилося, що одна жінка зазнала там легких пошкоджень, вона нормально себе почувала, а інша зазнала тяжких опіків, і вона була в реанімації, але, на щастя, вона жива. Тепер питання до вас обох. Скажіть, от у цьому році скільки загалом було зафіксовано випадків, і от у вас, Анатолій Ярославович, чи були пацієнти з такими травмами? Ні, до лікарні Мечникова такі хворі не поступали, а по предыдущим годам, да, були б такі пацієнти, які благоприятно закінчили курс лічення і були виписані додому. У нас головного управління от два випадки таких от, в Синельниківському районі і в Павлоградському. Вони були два випадки в травні місяці 2021 року. Більше випадків, на щастя, не було.
Чим ще може бути, от, наприклад, таке в нас явище, як шквальний вітер? Як також вберегтися від, ну, наприклад, від тих же дерев або там якихось падаючих якихось предметів? Ну, тому що це може теж застати навіть у місці десь неочікувано ці пориви вітру. Що ви могли порадити? Ну, якщо у нас шквальний вітер, то тут навпаки, наприклад, ну, треба бути подалі від якихось споруд, будівель, які там можуть руйнуватися під час цього вітру. То можна, наприклад, тут на відкритій місцевості навпаки є краще себе уберегти. Або взагалі вже ж краще сховатися десь в приміщенні і почекати, поки закінчиться дане природне явище. Ну що ж, я дякую вам за таку розлогу відповідь. Нагадаю, що сьогодні у нас була прес-конференція на тему, як убезпечитися від блискавки під час грози. Поради нам давали рятувальники та медики, а саме Сергій Качан, провідний інспектор головного управління ДСНС у Дніпропетровській області, також Анатолій Галущак, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії політравми обласної клінічної лікарні імені Мечникова. До зустрічі на відкритому, бережіть себе і хай щастить!